Конвалія росла в гаю, конвалія, під дубом високим, захищалась від негоди, під віттям широким, та недовго навтішалась. Конвалія біла, як її рука чоловіча, віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесли із собою панночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає, а конвалії та музика під не серце крає. Тож панночка у веселому вальці закрутилась, а в конвалії повяло головка схилилася. Тож і промовила конвалія: «Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний», та й замовкла. Байдужою панночка рукою тую квіточку зів'яло кинула додолу. «Може, і тобі, моя панно, колись доведеться згадати тую конвалію, як щастя минеться. Леся Українка».